У Сумську міську п'яту клінічну лікарню доставили гуманітарний вантаж – функціональне спецобладнання для відділення реабілітації, де щомісяця потребують постійної допомоги більше 100 людей амбулаторно і в стаціонарі. Начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх пояснює, від кого в сумській клініці надійшла допомога. Ми засвідчуємо свою повагу до наших українців з Латвії. Це Конгрес українців в Латвії. Вони підготували цю допомогу для нашої області, для лікарні. Це одна із лікарень. У нас ще дві лікарні по місту Суми, які отримують цю допомогу. Наші громадські організації, які сприяли цій допомозі. Пріоритетність сьогодні допомоги для відновлення психологічного, фізичного, реабілітаційних відділень, які створені в наших лікарнях, і в цій лікарні теж мається реабілітаційне відділення. Тому з радістю передаю разом з представниками наших громадських організацій керівництву лікарні. Будь ласка, Тетяна Вікторівна. Да, дякую за таку величезну нам допомогу. В нашій лікарні у нас дійсно комплексне реабілітаційне відділення. Є пацієнти, які теж потребують цього обладнання. Наразі у нас і амбулаторна реабілітація, підписаний пакет, і стаціонарна реабілітація. Тому це величезний вклад в матеріально-технічне оснащення нашої лікарні. Дякую за допомогу. Завідувачка реабілітаційного відділення Алла Шевченко говорить, все це обладнання від благодійників – значна підмога у відновленні пацієнтів з неврологічними і ортопедичними проблемами. Ми дуже раді, що ми отримали таке сучасне реабілітаційне асистивне обладнання. Отримали автоматичний підйомник для приміщення пацієнта з ліжка в крісло колісне. Також ми отримали ролатори для навчення пацієнтів навичок ходьби та візки, крісла колісні, функціональні та середньої активності. Все це є невід'ємною частиною надання реабілітаційної допомоги і буде сприяти найліпшим результатам в реабілітації нашим пацієнтам. Вже цього ж дня обладнання у відділенні реабілітації слугуватиме за призначенням.